Перш за все, я хотів би подякувати за можливість взяти участь у методологічному семінарі, який присвячений проблемам розвитку професійної освіти. Це надзвичайно актуальне питання, яке, на мій погляд, у психології ще досліджено недостатньо, особливо якщо врахувати ті виклики, які існують зараз і в професійній освіті, професійно-технічній освіті, професійній передвищій освіті, да, і взагалі в зв'язку з ситуацією в країні. Я хотів би коротко висвітлити питання про психологічний супровід розвитку професійної освіти в умовах сучасних викликів. Я розумію, що ця тема є надзвичайно широкою, надзвичайно комплексною, і в одному виступі дуже важко висвітлити всі аспекти і всі проблеми. Хотів би зупинитись тільки на основних, на наш погляд, найбільш важливих і найбільш принципових, які потребують нагального вирішення для того, щоб дійсно був психологічний супровід професійної освіти, був дійсно ефективним в сучасних умовах. Ну, в першу чергу хочу зазначити, що психологізація всіх сфер суспільної діяльності, і, зокрема, освітньої діяльності, є вимогою часу. Без психологічного забезпечення зараз, мабуть, не можна говорити про ефективність любого виду діяльності, в тому числі і освітньої діяльності, а тим більше у такій дуже непростій, я би сказав, сфері, як сфера професійної освіти, професійної передвищої освіти. Якщо ми торкаємося питань психологічного супроводу розвитку професійної освіти, то в першу чергу хотілося б схарактеризувати ті можливості, той стан психологічного забезпечення, який склався на сьогоднішній день в нашій країні. А він також є непростим, на мій погляд. Ну, по-перше, хочу сказати, що у закладах професійної освіти і передвищої професійної освіти діє психологічна служба. Ця психологічна служба є частиною загальної психологічної служби системи освіти, яка працює вже понад 30 років і яка покликана забезпечити саме психологічний супровід всіх учасників освітнього процесу. Оцей наголос на всіх учасниках освітнього процесу є, на наш погляд, принципово важливим, і багато хто розуміє цей психологічний супровід як тільки супровід тих, хто навчається. Разом з тим, я хотів би ще раз наголосити на тому, що мова йде про всіх учасників освітнього процесу, а це значить учнів чи студентів, педагогів і батьків чи батьківської громадськості. Тільки такий системний підхід до психологічного супроводу здатен підвищити ефективність освітнього чи навчального виховного процесу у закладах професійної освіти. Ну, якщо говорити про офіційні дані, які ми маємо від Міністерства освіти і науки України, то, ну, на жаль, на сьогоднішній день я маю дані по психологах тільки за 15-16 навчальний рік. Тому є свої причини, просто пізніше ці дані окремо не узагальнювались по психологічній службі. Рахувалась загальна кількість психологів у закладах освіти. А до 15-16 навчального року ми збирали дані окремо по закладах професійної чи тоді професійно-технічної освіти. Таким чином, хочу зазначити, що в закладах професійно-технічної освіти на той час в середньому забезпеченість практичними психологами, соціальними педагогами була 75%. В сільських закладах було менше, 62% забезпеченість, а в міських більше, 80% забезпеченість практичними психологами і соціальними педагогами. Заклади на той час називались вищої освіти першого-другого рівня акредитації.
міській місцевості майже 48%, село, селище 24%. Загалом 46, майже 47% від нормативної потреби. Наголошую, від нормативної потреби. Ну, здавалося б, цифри більш-менш задовільні. Разом з тим, я хочу ще раз нагадати, що це 16-й рік. З того часу у нас пандемія ковіду, з того часу у нас війна, військові дії, величезне переселення мільйонів людей і в інші регіони країни, і за кордон, зруйновані заклади професійної освіти. Ситуація дуже суттєво загострилась чи погіршилась. Треба враховувати цей момент, що не сприяє ефективній роботі, скажімо, працівників психологічної служби. Зрозуміло, що акценти в даній непростій ситуації, соціально-політичній або соціальній, мають свої акценти, і ми бачимо, що соціальним педагогам, соціальним працівникам зараз більше роботи, більше різних завдань у зрівнянні з психологами, але і психологам доволі багато різних завдань по вирішенню чи розв'язанню тих проблем, які є. Щодо контингенту учнів, хотілося б сказати, що контингент є специфічним, тобто він відрізняється від контингенту учнів загальноосвітніх закладів і вищих навчальних закладів, тим більше. В чому специфіка, я би хотів тут буквально кілька фраз сказати, оскільки я думаю, що ви краще за мене знаєте специфіку контингента закладів професійної освіти. По-перше, це рівень знань, які мають студенти чи учні закладів професійної освіти, ну, скажімо так, недостатньо високий. Ну, зокрема, мені дехто із викладачів закладів професійної освіти говорив, що дітки іноді не знають, що більше, одна друга чи одна четверта, наприклад. Тобто рівень базових знань не такий високий, як хотілося. Це перше. Друге, велика кількість дітей з неповних або проблемних сімей, що теж накладає свою специфіку на рівень розвитку і на стан вихованості, зокрема, цих учнів. Ну, наприклад, за офіційними даними Міністерства освіти і науки, за 2020-2021 навчальний рік у 708 закладах професійної або професійно-технічної освіти навчалося 4223 учня з особливими освітніми потребами. Виникає питання, чи готові заклади професійної освіти до роботи з такими учнями, з такими специфічними. Ну, на мій погляд, не зовсім. А якщо говорити про працівників психологічної служби, то і поготів. Це є проблема, з якою найближчим часом треба буде щось робити, щось думати. Ще один момент, характеризуючи контингент, хочу наголосити на ньому. Це проживання в гуртожитках. Фактично, це молоді люди, які ще є, вважаються неповнолітніми, і які мають фактично перший досвід проживання поза сім'єю. І виникає великі проблеми з навичками самообслуговування, з плануванням свого дня, розпорядку дня, з організацією харчування, з побутовими речами. Тобто тут багато виникає проблем, які потребують соціально-педагогічного супроводу. Супроводу соціального педагога або соціального працівника, оскільки ці реальні проблеми впливають реально на ефективність засвоєння навчального матеріалу. Як я вже говорив, до учасників освітнього процесу відносяться і педагоги, і педагогічні працівники.
І я не знаю, але майстри, наприклад, виробничого навчання, не всі мають педагогічну освіту навіть. Я вже не кажу про невисокий рівень психологічної культури майстрів. Да, навіть якщо ми будемо говорити про педагогів, всяка людина в умовах реформ, в умовах суттєвих кардинальних змін відчуває внутрішні бар'єри. Ну, скажімо, уявіть собі ситуацію, коли педагог там багато років викладав свій предмет, застосовував ту чи іншу методику, ті чи інші методичні прийоми, і зараз йому доводиться переходити на інші методики, засвоювати інші прийоми. Безумовно, в нього виникають психологічні бар'єри певний спротив. Ну, от до таких внутрішніх бар'єрів відносять психологічні бар'єри, це фактично стани, психічні стани, що виявляються у неадекватній пасивності, іноді в небажаннях, в боязні, в невпевненості, іноді навіть в агресивних реакціях. Ще один момент – це недостатня мотиваційна готовність педагогів до реалізації якихось педагогічних інновацій. Дуже часто доводиться стикатися з ситуаціями, коли просто ось методика, ось ми навчаємо, як цю методику застосовувати, далі працюйте. Замість того, щоб спочатку сформувати мотивацію, мотиваційну готовність до реалізації педагогічних інновацій, до застосування нових методів, методики, технологій освітньої діяльності, а вже потім, власне, давати ці методики. На жаль, проблема мотивації, мотиваційної готовності, на мій погляд, є достатньо великою. Ще один момент, на який треба звернути увагу, це складність соціально-психологічної ситуації. Ми вже про неї говорили вище. Зараз треба сказати, що дистанційне навчання, до якого далеко не всі педагогічні працівники готові. Специфічний режим праці, пов'язаний, ну, навіть із обмеженням в електропостачанні. Специфічний режим роботи онлайн. Все це, скажімо так, негативно впливає на ефективність педагогічної діяльності. Я вже не кажу про невисокий рівень заробітної плати і невисокий, скажімо так, статус у суспільстві працівників педагогічної сфери в закладах професійної освіти. Дуже низький рівень сформованості культури взаємодії з психологом, особливо у тих педагогічних працівників, які не мають педагогічної освіти. Ну, тут можна говорити дуже багато. Я думаю, що не варто на цьому зараз детально зупинятись. Кожен має досвід спілкування, чи майже кожен має досвід спілкування з психологами, може згадати, що ще не так давно ми думали, що психолог – це психіатр, це якийсь астролог, це фахівець, який гадає на картах Таро, який дуже просто може вирішити за нас всі наші життєві проблеми. На жаль, такі міфи ще залишаються, а ці міфи треба долати, і це одне із завдань роботи практичного психолога закладу професійної освіти. І неготовність самого практичного психолога до реалізації означеного напряму роботи, до введення якихось інновацій, оскільки дуже часто практичний психолог закладу освіти є доволі молода людина з невеликим і професійним, і життєвим досвідом. І найбільший спротив відчувається саме від педагогів, які мають значний життєвий досвід і професійний, і особистий. В цьому відношенні, безперечно, треба говорити про дуже суттєві психологічні бар'єри, які в цьому відношенні є. Тепер, якщо переходити до конкретних завдань, які нам вбачаються в
треба найближчим часом вирішити в діяльності психологічної служби для того, щоб забезпечити психологічний супровід реформ в закладі професійної і професійної передвищої освіти, ну, можна назвати декілька основних. Перше – це педагогічна просвіта педагогічних працівників, психологічна просвіта всіх педагогічних працівників закладу. Не дивлячись ні на звання, ні на стаж, ні на вік, психологічна просвіта – це є альфою і омегою роботи практичного психолога закладу професійної освіти. Педагогічний працівник має розуміти можливості психологічної служби, можливості психолога і соціального педагога, його функції, завдання, обсяг роботи для того, щоб розуміти ті ресурси, які може надати психологічна служба у професійній діяльності кожного педагога. Друге – це психологічний супровід діяльності педагогів саме професійної діяльності. Це те, що, наприклад, Іван Андрійович Зязюн називав психопедагогіка або психодидактика. Тобто психологічне забезпечення власне освітньої чи навчальної діяльності. Ну тут для прикладу хочу сказати, що ну, десь, якщо подивитись перелік спеціальностей, які готують заклади професійної освіти, можна побачити, що добра половина цих спеціальностей пов'язана з роботою з людьми. Ну, скажімо, там, автослюсар, так? Або секретарка директора, інші спеціальності. То людина, яка закінчила заклад професійної освіти, освоїла професію, вона в силу своїх професійних обов'язків зобов'язана буде спілкуватися з людьми. А тепер виникає питання, на яке, я думаю, що ми всі з вами самі собі можемо відповісти. А чи готуємо ми молоду людину до спілкування з клієнтами, скажімо так, до споживання з спілкування зі споживачами тої діяльності професійної, яка буде в майбутньому виконуватися? Думаю, що ні. І якщо навіть сказати не дуже готуємо, то це буде, мабуть, перебільшення. Отже, шановні колеги, підсумовуючи сказане, дуже коротко, я хотів би сформулювати основні завдання психологічної служби по психологічному супроводу діяльності. Перше – це психологічна просвіта всіх учасників освітнього процесу і, в першу чергу, педагогічних працівників. Друге – це психологічний супровід професійної діяльності педагогів, психодидактика, психопедагогіка. Третє – це вивчення індивідуально-психологічних особливостей учнів чи контингенту основного нашого та консультування педагогів в такій формі, яка називається психолого-педагогічний консиліум. І четверте – це методичне забезпечення психологічного супроводу діяльності психологів і соціальних педагогів як окремий напрям у прикладній психології, оскільки заклади професійної освіти є специфічними закладами і потребують специфічного методичного психологічного інструментарію для ефективного забезпечення психологічного супроводу професійної діяльності закладів професійної освіти. Дякую за увагу, бажаю успіху методологічному семінару. Я думаю, що ті питання, які сьогодні вдалося підняти, вони знайдуть своє обговорення у подальшій роботі методологічного семінару. Дякую.